Добрий день, дорогенькі мої діточки. Я вже хочу вам казку розказати, аж щелепи судоми так хочеться. Люблю говорити. Котик теж хоче нову казку послухати. Він мені свої котячі розказує про тварин, про те, як він мишку впіймав. Знаєте, дуже гарні вірчики про котиків є, я люблю. Наприклад, не зашкодить котику ложечка сметанки, щоб було чим вусика помастити зранку. Молока із глечика має випить котик, щоб були біленькими лапки і животик. Розпотрошить котик з рибкою пакетик, щоб зробити з неї запашний букетик. Та за це ми котику мусимо пробачити, бо сьогодні в котика з кицею побачення. А для вас казочка. Казка така, я дуже люблю, вона побутова. Називається казка «Як циган косив». От якось так сталося, що чоловік взяв собі за кума цигана. Ну, знаєте, як буває традиція така народна, дитина народжується, і от батько виходить на вулицю, і от першого зустрічного, кого зустріне, запрошує до себе за кума, за хресного батька сину. От через то у нас кумів по всій Україні багато, це теж родичі, народ родичається між собою. І так сталося, що дядько вийшов на дорогу, а тут на зустріч циган йшов. То він цигана запросив за кума. Ну, той малого до Христа потримав, а дядько до себе на гостину. Та так нагодував, Боже, і печене, і варене, і там м'ясо, і шинка, і вареники, і пироги. О, ще й з собою дав. А циган? Нічого того цигана нема, голодний, хата обідрана, а тут зразу так йому сподобалось та гостина, та ще й з собою взяв. На завтра циган знов до дядька. О, дядько, здоров, кум, до тебе йде. Давай пригощай. Ну, дядько, давай. То, що від вчора лишилося, сіли ще посиділи, та чарочку випили. Та й цигану сподобалось, та й на третій день знов іде. Та й так от день через день та й до того дядька ходить. А тому вже якось і незручно, що ж і працювати самому треба, та й на того цигана стільки не напасешся. Це коли свято, там курку засмажили, а тут кожен день треба кума приймати. Думав, раз, два, три, а той ходить і ходить, ходить і ходить. Ну, та й дядько подумав, ну якось треба його так відвадити від себе. Та й заходить циган, а, куме, да, здоров до тебе, ну давай гостити. То каже, знаєш, Романе, ти, ну, от не вийде вже, вже не вийде. А що таке, що трапилося? Та каже, косити треба, я все збираюся, йду косити. І... Косовиця, пора. О, каже циган, слухай, ну раз ти мені кум, знаєш що? А найми мене косити, я зароблю в тебе. А ти ще й мене погодуєш за це. О, дядько подумав, ну чому би ні? А каже, а ти вмієш косити? Я? Каже циган, та я такий косар. Як косу візьму в руки, о, як зачну нею косити, то тако, як стану, то всю землю викошу, якщо мене не зупинити. Еге, думає чоловік, може і правда десь то так є. Добре, Романе, а що ти за роботу попросиш? А що каже, ну, як викошу нивку, даси мені за день срібного карбованця. Ну, хоч і дорого, ну, дам, каже дядько. А ще з собою їсти даси, та сала даси, хліба, часнику, ну, щоб добре все було, каші даси. Добре, каже чоловік, зробимо. Ну, і каже циган, найми та свого, давай, хай мені допомагає і хай мене слухає. Добре, каже чоловік, зібрався циган, косу на плечі взяв, торбу поснідав гарно, його дядько погодував, ще з собою торбу, і пішли косити. Прийшли на поле, і з хлопцем стали, коси, і давай почали косити. Так от доріжку прокосили, і якраз докосили до межі. А на межі високе креслате дерево росло. Циган став, каже, слухай, хлопче, а скажи мені, що під цим деревом добре робити? Таке, що під деревом добре робити? Спати під деревом добре. О, каже циган, лягаємо спати. Та як, тільки ж почали робити. Казали тобі, дядько, щоб ти мене слухав? Казали. Ото лягаємо спати. Полягали спати. Виспалися до обіду, циган прокидається. О, а ну, хлопче, подивись, що там люди на сусідніх полях роблять? Каже, що? Покосили та й обідають. Давай же і ми обідати будемо. Взяли торбу, дістали там ту кашу, хліб, сало, часник, цибулю. Поїли гарно, натопталися. Циган каже, ну, поїли, тепер треба гарно поспати. Ну, наказав той, спи. Полягали, поспали до вечора. Циган прокидається. О, каже, вже сонце низенько, пішли ж додому. Взяли коса на плечі та й пішли.
Приходять, а дядько на воротах. А що, Романе, ти вже скільки вкосив? О, каже Сіан, стільки вкосив. Боже, там хоч посилайте 10 людей з граблями, то не зберуть, що я накосив. Ну, добре, чоловік йому срібно карбованця дав, циган пішов. Та й питає чоловіку наймита, ти як там? Так, правда, багато вкосили? Каже, дядько, не питайте, сходіть самі краще подивіться. Дядько на коня на поле, а там отака стежечка прокошена. Ага, отак, ну то я тобі, Романе, віддячу. Та йде до Романа, до цигана. Каже, а що, Романочку, а підеш до мене завтра знову косити? А піду, каже Роман, чому? Такі самі умови? Такі самі, такі самі. Добре. На ранок циган приходить. А дядько з наймитом гарно поснідали. Та й збираються, а циган каже, а що ми, снідати не будемо? Чоловік каже, ні, вже не рано, нам жінка в обід принесе, гарний обід. Ну, пішли. Пішли, стали в поле. Та давай косити, вже тут циган вже не сховається. Дядько косить, наймит косить, і циган між ними. А тяжко йому косити, вхляв, зажниїв, під заляв, а зупинитися не можна. Підганяє його дядько, косять, косять. Коли вже ж той обід, а сонце ніяк на обід не повертає. Коли, де ж та ваша жінка? А чоловік жінці наказав, оце зробиш їсти, та не поспішай, припізнись. А як мене побачиш, я на тебе кричати буду. То ти забіжи і в лісочку заховайся. Циган все чекає, де ж той обід, де ж той обід? А дядько каже, от зараз тітка прийде, я їй всиплю, що вона так припізнилася. Коли йде жінка, несе там в хусточці хліб, сало, два братчики такі, борщ, там каша. Братчики – це такі глечики, два поруч, називають їх братчики. Дядько побачив, де ти сяка така, я ж тебе зараз виб'ю. Вона злякалася до лісу. Дядько побіг і наймит побіг. В тому лісі сіли, гарно все поїли, горщики розбили, і жінка додому пішла. А циган чекав, чекав, що ж то таке. Пішов сам до них, заходить. А де тітка? А, каже, вона злякалася, та й горщики побила. А як же, що ж їсти? Та нема що їсти. Походив циган, там позаглядав, ті черепки поперевертав, там якусь квасолину знайшов, жував. Так уже до вечора косили. Циган вже зовсім вхляв, все поле викосили. Йдуть додому, а він тільки, а ввечері погодуєте? Та чому? Погодуємо, погодуємо. Заходять в хату, а жінка ставить на стіл велику миску із сироваткою. Дядько там ложку сьорбнув, найміт ложку сьорбнув. А циган голодний, вже ту сироватку, та й майже ту всю миску випив, та таке черво вже роздулося. Тоді тітка витягає з печі, ставить вареники. О, дядько там вареника з'їв, найміт вареника з'їв, вони ж не голодні. А циган голодний, що там три вареника вже четвертого пхав, не може вже, вже таке пузо роздулося. Аж тут хазяйка смажене порося на стіл ставить. Тут уже дядько сів їсти, наймит сів їсти. А циган подивився, вже ні шматочка не впхає. Каже, тітко, тітко, вміли ви готувати, та не вміли подавати. Хлипнув та пішов. От отак усім буде, хто обманює, та хоче брехне у світ обійти. Брехне у світ обійдеш, а назад не вернешся. Треба вміти не тільки гарно їсти і гарно розказувати, а й працювати гарно. А котик мій, оце, що він спить, мовчить, так він мишей гарно ловить. І казки знає. Кожне своє діло повинен знати, вміти і робити. От ви, дітки, батькам допомагайте. Бо тато трудиться тяжко, мама трудиться. А ви вдома щось корисне зробіть. Може, прибрати треба, чи ліжечко застелити, чи до школи позбиратися. То не мама і бабуся мусять це робити, а ви самі. Згадайте того цигана, та не будьте такими, а будьте добрими, чемними. І буде вам радість. Вам буде радість, а мені бублички, в'язочка за гарну казочку. А від вас я чекаю листів. Мені вже, бачите, листи приходять і малюнки приходять. Дивіться. О, ви мені пишіть, я їх назбираю, буду читати і малюнки показувати. Про казочки, про родину свою напишіть. Напишіть це завдання, яке я завжди даю. Придумайте, як мого котика звати. Я буду читати ваші листи, будемо йому імена давати. Пишіть мені на адресу. Місто Київ, вулиця Мельникова, 42, передача «Казки Лірника Сашка». До побачення.